оце воно тут устається, і це воно тут постійно воняє. Його все треба вичистити, оцю гадость. Мова йде про підвал будинку на вулиці 1 травня, 64А, в якому ми були у вівторок. Тоді чиновники пообіцяли, що виїдуть на місце, аби дослідити проблему та розв'язати її. Жильці кидаються, дуже багато і тряпки попадають, і кидають лушпайки, кидають з картошки, консервація попадає, все попадає сюди. Буває, кожен день ми тут провіряємо і чистимо каналізацію. Сьогодні зранку ось це ганчір'я витягнуло із каналізації, але проблему це не вирішує, тому потрібні радикальні кроки. Ми візьмемо машину «Крот», яка промиє просто дворову каналізацію до кінця. І є якраз мешканці, з ними переговоримо, щоб вони правильно користувалися, тому що ми бачимо, чим вона була забита, ця каналізація. Цей підвал внесено до переліку тимчасових сховищ, але ховатись там неможливо через захаращеність та антисанітарію. Подивіться, що тут робиться, гляньте. Всяке хамло, бумаги. Коротше, весь мусор, це треба побачити. Я бачу, що тут лежить, а хто але сюди його поприносив? Я 3 роки як тут живу, і я боруся, я, синочку, я тут зробила квітник на всю площадку там. Ви молодець, але люди, мене цікавить, хто сюди це все зносить? Я не знаю. Люди визнають, що сміття в підвалі – це їх робота. Але комунальники обіцяють, що цю проблему також розв'яжуть. Сміття його будемо убирати, напишемо об'яви людям, тому що багато сарайчиків розбитих, побитих, і все воно люди виносять його в підвал. Коли це все буде? Я думаю, що в течені неділі другої ми це все уберемо. Вирішити всі проблеми горе-будинку комунальники обіцяли. Але без розуміння та допомоги мешканців це зробити неможливо. Ми будемо слідкувати та контролювати виконання цих робіт. Дмитро Клименко, Леонід Прадаченко, телеканал СК1.